лінії Дністер та до яких наслідків це може призвести. 2 місяці без амбулаторії. У Хмельницькому продовжують ліквідовувати наслідки березневої атаки Росії. Ведмеже королівство в обласному центрі. Арт-терапевтичний проєкт для учнів реалізовують у початковій школі номер 3. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Скидають воду спеціально, щоб у випадку потрапляння ракет в ГЕС не затопило міста. Посухи ніхто не враховує, коли був останній дощ. Це екологічна катастрофа, і наслідки будуть дуже неприємні. Цими та ще сотнями подібних коментарів рясніють соцмережі. Так люди реагують на новину щодо зниження рівня води річки Дністер у Хмельницькій та Чернівецькій областях. Наші кореспонденти відвідали село Рудківці, поспілкувались із місцевими жителями та намагались з'ясувати, чому ж обмілів Дністер. Вчителька біології Струйського ліцею Лариса Слободянюк приїхала на Дністер, щоб семикласниками дослідити дно річки. Нам сказали, що надзвичайно далеко відійшла вода, і ось ми вирішили подивитися, наскільки вона відійшла. З дітками ми сьогодні розглядали дно, побачили велику кількість мушлів, молюсків, побачили, зустрілися з раками, побачили, що є на березі багато риб'ячої ікри, і це, звичайно, дуже негативно для нашої екології. Рівень води поблизу Рудковець почав падати на початку квітня, каже староста села Галина Паляруш. Потроху так і от до такої кількості дійшло зараз, що такий впадок води. Ну, це було практично кожного року. Такий період вода опускалася чуть-чуть. Але до такої кількості опущеної води упадка не було ще. Це не тільки в нас йде скрізь, по березі Дністра, до гори, туди на Кам'янець, на Баку, там, каже, більше. 2 місяці тому на цьому місці була вода, каже Галина Паляруш. За її словами, нині вода відійшла від берега майже на 30 метрів. Загалом рівень води у річці поблизу Рудковець опустився на 6-8 метрів, каже Галина Паляруш. Для села воно впливу поки немає. Ніякого. Село від річки, від річкової води не залежить, тому що воду ми звідси не беремо, ні технічну, ні питну, ніяке. Можливо, буде на сезон для відпочиваючих, і це вплине, буде менше відпочиваючих. Половина дзвінків на базу відпочинку зараз стосується питань рівня води у річці, розповідає адміністраторка однієї з баз на узбережжі Анастасія Підкамінна. Люди телефонують, запитують, чи дуже впала вода, тому що зараз на просторах інтернету дуже багато відео, де впала дуже вода. Чи є взагалі вода, щоб було де купатися? За 15 років існування бази відпочинку вода вперше опустилась так низько, розповідає виконавчий директор бази Олександр Торбінський. Я думаю, що люди не будуть на це звертати увагу. Можна плавати, можна. Тут берег, як ви бачите, в нас такий, він не болотяний, він щебінь, плитка, до води можна спуститися. Попробуємо пірси теж пустити на воду. На падіння рівня води у Дністрі вплинуло кілька причин, каже завідувачка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталя Міронова. Одна з них – відсутність впродовж травня дощів. Друга причина – це те, що завжди у весняний період на річці Дністер робляться екологічні попуски. Така ситуація, каже, призводить до негативних, навіть катастрофічних наслідків для екосистеми. Тому що абсолютно всі гідробіонти, які знаходилися під водою, вони опинились на суші і вони просто загинули. Вони просто вимерли. Нерест 2024 року, можна сказати, на водосховище не пройшов. Наповнення Дністровського водосховища нині складає 66%, розповіла виконувачка обов'язків заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів Хмельницької області Катерина Швець. З середини квітня відбувалися значні скиди з Дністровської ГЕС у зв'язку з тим, що необхідно було стабілізувати ситуацію в об'єднаній енергетичній системі України. З її слів, це призвело до зниження рівня води Дністровського водосховища. Після здійснення стабілізаційних заходів скиди з Дністровського водосховища з 15 травня відбуваються у межах встановленого режиму роботи. Називає ще одну причину зниження рівня води. Погодні умови були з дефіцитом опадів. І приплив у Дністровське водосховище було на 30% від норми з дефіцитом. Вирівняти ситуацію із рівнем води, за словами Наталі Міронової, можуть дощі і спускання води з верхів'я Дністра.
Завершується другий тиждень після впровадження електронної черги в ТЦК. Зменшення черги живої під Хмельницьким міським центром комплектування кореспонденти Суспільного не помітили. Поцікавились у чоловіків, які виникають проблеми в оновленні даних. Дуже багато людей, єдина проблема. Дуже багато, всі одночасно, і ТЦК просто фізично не справляється. Без проблем реєструєшся, приходиш на годину, на яка записана, і пропускають. Проблем таких немає, просто то, що дуже багато людей. От одна проблема із-за того, що дуже великі очереді. Не встигає ТЦК проводити комісію. Нагадаю, з 18 травня набув чинності закон про мобілізацію, який, зокрема, передбачає уточнення даних військовозобов'язаними чоловіками протягом 60 днів. Порушення може тягнути за собою штраф у розмірі понад 25 тисяч гривень та арешт рахунків чи майна. Склять балкони та встановлюватимуть нові пластикові вікна на місці вибитих. В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 продовжують ліквідовувати наслідки березневої атаки росіян по Хмельницькому. Які роботи попереду і коли вона запрацює, дізнавалась моя колега Вікторія Мельник. Підрядники склять балкони та готують відкоси для встановлення вікон, показує директорка комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. За її словами, ці роботи за кошт центру ПМСД. Оцей договір з підрядником, який має провести демонтаж, монтаж і відновлення балконів, це більше 500 тисяч гривень. Директор підприємства підрядника Володимир Улановський розповідає, за які роботи візьмуться після скління балконів. Наступний етап – заміна всіх металопластикових вікон і дверей пошкоджених. Деякі ремонт, частковий ремонт стінок. Валентина Гесаль каже, підрахували, ударна хвиля завдала шкоди амбулаторії на 2 мільйони гривень. До відновлення долучилися благодійники. Це міжнародна організація з міграції. Вони нададуть вікна, двері і матеріали для облаштування стелі. Зараз відбувається тендер. Очікуємо, що він в червні закінчиться. Виконуватиме ці роботи той самий підрядник, який зараз працює з балконами, каже Валентина Гесаль. Амбулаторія, за словами директорки, обслуговує близько 9 тисяч жителів. Тут приймали психолог, гінеколог та сімейні лікарі. Зараз вони приймають пацієнтів в інших амбулаторіях. Лікарів ми перевели більшу частину на Майборського 16. У нас там дві амбулаторії є, номер 3 і номер 4 лікарів там посадили. Один лікар у нас приймає на Кам'янецький 99 в амбулаторію номер 12 і лікар-педіатр приймає в амбулаторію номер 5. Амбулаторія номер 2 має запрацювати до кінця літа, якщо благодійна організація матеріали надасть у червні, каже Валентина Гесаль. Нагадаю, 22 березня росіяни атакували Хмельницьку громаду. Внаслідок цього загинули двоє цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Пікапи, автомобілі підвищеної прохідності, мікроавтобуси та мінівени передали волонтери військовослужбовцям Збройних сил України. Усі 16 автівок з Великої Британії і розраховані на виконання різнопланових задач, розповів голова правління благодійного фонду «Волонтери Поділля» Юрій Смаль. Військові, каже, надають запити на певні категорії авто, серед яких пасажирські буси і повнопривідні автомобілі. Всього, за словами Юрія Смаля, з початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Волонтери Поділля» до ЗСУ передали понад 200 автомобілів, з них 70 автівок за участі Британського фонду. Арт-терапевтичний проєкт «Ведмеже королівство» для учнів реалізовують у початковій школі номер 3. Про це розповіла Суспільному директорка навчального закладу Інна Мудра. За її словами, такий проєкт на Хмельниччині впроваджують вперше. Протягом місяця, розповідає, учні та педагоги приносили м'які іграшки – ведмедиків. Їх об'єднали в одній локації, де діти можуть погратись та поспілкуватись з іграшками. Діти в нас є різних категорій. І навіть і діти, які не бачили війни, але вони теж живуть в реаліях війни, сьогодні можуть саме сьогодні, от саме в цей день потребувати якогось розвантаження, потребувати підтримки. А в нас є така можливість цю підтримку надати. Має на меті розвантажувати емоційний стан дітей, щоб дітки відчували себе в безпеці. Тому що ведмедик – це всесвітньо признана найбільш ефективна терапевтична іграшка. Проєкт «Ведмеже королівство» безстроковий. Триватиме він, доки в учнів буде в ньому потреба. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!